Зробимо кілька гарних фото на обісному. Повісимо на стіни, як зійдемося. Я тут подумала. Ну, наші стосунки себе вичерпали. Від режисера фільму «Переростки». Вперед відриватися! Шем'є, не підумай. Коли тебе кинула дівчина, важко вдавати, що все гаразд. Та що тебе заклинило на тій Кейтлін? О, господи, Ніку! Привіт, Кейтлін, як справи? Добре, дякую. А як у тебе? Добре, а у тебе як? Добре, дякую. А у тебе як? Цього літа. Народ, знайомтесь, це пірат. А чому він себе так називає? Він що, ходить на одній нозі? У нього дійсно лише одна нога. У 5 років він потрапив у страшну автомобільну аварію, йому ампутували ноги нижче коліна. Але ж як я міг це знати? Тобто, якщо дівчину звуть Сніжана, це не значить, що її батько Єтті. І мій єдиний друг спокійно дивиться на те, як мене змушують їсти багнюку. Звичайний бруд, навіть какуляк там не було. Ми приїхали сюди відриватися. Привіт, Ольки. Що ти тут робиш? А ми не граємо у схованки? Ні. Сприймаю все простіше, ти ж на фесті. Зробімо це. Буде трохи брудно. Круто, що нам позичили машину. Але це ж твоя машина. Немає в мене машини. О! Тому перехопи карман. Кажу, справжній друг легко допоможе позбутися тіла. А я попрошу лише показати тіло. Постав намет. Не втечеш! О, вибачте. І не забудь гумові чоботи. Показуйте вже свої прутні! Ну що, погнали? Баті, я стараюся. Фестиваль. Це була найкрутіша ніч у моєму житті! У кінотеатрах 14 серпня.